В Єгипті відкрили близнюка Суецького каналу. Проект коштував Єгипту 8,5 мільярдів доларів, а будівництво тривало лише рік. Під час церемонії відкриття флотилія військових кораблів пропливла по каналу у супроводі вертольотів і військового літака. Флотилію очолювала яхта, на борту якої знаходився президент Єгипту Абдель Фатах Аль-Сісі. За його словами, будівництво дублера Суецького каналу необхідне країні для розвитку економіки після декількох років політичної та економічної нестабільності. Автомобілі Google Street View, які роблять зображення вулиць для панорамного перегляду Google Maps, планують обладнати спеціальними екологічними датчиками для визначення якості повітря. Для цього Google вже об'єднала зусилля з компанією-дистриб'ютором кліматичного обладнання. Перші випробування пройшли на трьох транспортних засобах в одному з районів міста Денвер. За цей час автомобілі проїхали близько 750 годин, зробивши 150 мільйонів замірів. Північна Корея створює власний часовий пояс на честь завершення Другої світової війни та звільнення від Японії, повідомляють державні ЗМІ країни. Нині КНДР живе за тим самим часовим поясом, що й Південна Корея та Японія. Він на 9 годин випереджає Грінвіч, проте 15 серпня Пхеньян переведе годинники на 30 хвилин назад. Начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко переконує, що наразі по всій лінії зіткнення на передовій немає ні добровольчих формувань, ні підрозділів Нацгвардії, лише Збройні сили України. Як розповів Муженко, заміна підрозділів Національної гвардії на морську піхоту проводиться для посилення оборони Маріуполя та підвищення керованості військ. Україна відновила контракт на імпорт російської електроенергії з Інтеррао. Нагадаємо, що терористи наприкінці липня пошкодили дві ТЕС на Донбасі. Це і спричинило кризову ситуацію в енергосистемі. Україна вимушена купувати електроенергію у Росії не за комерційним контрактом 2014 року, а в рамках угод про паралельну та аварійну роботу енергосистем «Укрінтеренерго» і «Інтеррао». Австрія завершила процедуру ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Про це повідомив посол України в Австрії Олександр Щерба на своїй сторінці у Фейсбук. Австрійська ратифікаційна грамота відправлена в Брюссель. Австрія завершила процедуру ратифікації угоди про асоціацію. Данке, написав він. 6 дошкільних закладів Дубенського району отримали оргтехніку та шкільні портфелі. Віднині дошкільнята Онишківців, Птичої, Нової Носовиці, Заруддя, Листвина та Здовбиці будуть користуватися сучасними ноутбуками, колонками, оптичними мишками, а також новими ранцями. Роботу цих дитячих садочків у селах Дубенщини організовано завдяки перемозі у конкурсі проєктів програми транскордонної співпраці «Польща-Білорусь-Україна 2007-2013». 8 та 9 серпня на Рівненщині відбудеться третій міжнародний турнір з плавання серед ветеранів. Він проходитиме на Білому озері та буде присвячений Дню Незалежності України. Планується, що усього в турнірі братимуть участь понад 70 плавців з України, Італії, Туреччини та Данії. Офіційне відкриття змагань відбудеться 8 серпня о 14:00. У ньому візьме участь олімпійський чемпіон з плавання, заслужений майстер спорту СРСР, багаторазовий рекордсмен України в категорії «Мастерс» Сергій Песенко. До Дня міста у Рівному зведуть новий шаховий павільйон. З'явиться він у парку Шевченка. Старий шаховий павільйон у парку уже розібрали, тож гравці перебралися на лавки літньої естради. Роботи з реконструкції почалися 2 тижні тому. Зараз робітники укладають бруківку. Потім з'явиться накриття, нові лавки та столики. І павільйон знову буде відкритим для всіх, наголосив директор парку Андрій Черепанов.